У Сумах сьогодні пролунав вибух. В цей час там саме лунала повітряна тривога, а сили ППО полювали на шахеди. Про наслідки розпитаємо у нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона з нами наживо. Юлія, вітаю. Тож, будь ласка, розкажи і про цей вибух, і про ситуацію загалом на півночі. Добрий день, Олександре. Кілька годин тому місто Суми збентежив вибух, але виявилось, він мав добру причину. Це наші сили протиповітряної оборони збили ворожий розвідувальний безпілотник. А згодом обласна військова адміністрація повідомила, що збито два дрони різних типів. На жаль, не такий характер мали вибухи, що гриміли на прикордонні. За минулу добу нараховано майже 2,5 сотні ударів. На Білопілля ворогом було скеровано 2 каби. Вони зруйнували будівлю фермерського господарства. По селу Басівка, це Сумський район, гатили з градів та спрямували FPV-дрон. Там пошкоджений житловий будинок. Днем раніше в Запсіллі було поранено людину. На півночі області постраждала оселя місцевих мешканців в селі Чернецькому, а напередодні там влучили по об'єкту критичної інфраструктури. В Бачівську зруйноване домогосподарство та комунальний заклад. Село Пожня на Великописарівщині обстріляли зі ствольної артилерії. Ворог цілив по житловій забудові, і після розривів почалась пожежа, яку ускладнювало сіно та дрова, що запасли господарі. Втім, рятувальники впорались, встигли відвернути вогонь від оселі та літньої кухні, що зовсім поруч. На Чернігівщині під вогнем з мінометів, ствольної артилерії та дронів були села Семенівської, Сновської та Новгород-Сіверської громад. Але цього разу про руйнування не повідомляється. Студія. Юлі, дякую за оперативну інформацію. Нагадаю про стан справ на північно-східному прикордоні, доповіла моя колега Юлія Зайцева.